ЦВК зняла з реєстрації кандидатів у нардепи Андрія Клюєва і Анатолія Шарія. Причина: протягом останніх 5 років зазначені особи не проживали на території України. За даними СБУ, російський пропагандист Шарій не був в Україні з січня 2012-го, а колишній голова адміністрації Януковича Клюєв з 2014 року. Інформацію щодо перебування Клюєва і Шарія в Україні СБУ перевірила за запитом голови Верховної Ради Андрія Парубія.